цей во, трохи в музику на виході не попало, так? Коротше, цей во. Хочете прикол? Та понятно, що хочуть, вони за то гроші платили. Коротше, такий во май. Слухайте. Коротше, дуже хитрий корова. Ой, корова, кажу, карлік, карлік, чи ж корову з карліком переплутав? Цей дуже хитрий карлік переміг шоу «Маленькі гіганти». Поняли прикол? Ладно, ладно. Ще такий його прикол є. Типа... коротше, типа... Це є... коротше, таке воє. Поцілуй мене, сказала принцеса жаба. Але у хлопчика з трубочкою були інші плани. Блін, Славка, то рвань вообще конкретно. Типа надув, поняли? Блін. Ну, я думаю, вже після такої рвані всім понятно, що клуб Галицької ліги вже в нас. Ну, в смысле, в кишені ви тут нічого такого не подумайте, це його. Во, так що цей. Розказуйте, що ви там. Ну, то як хочете мовчати, то будемо мовчати. А ми з тюрми втікли. Святослава, чого ти постійно то всім розказуєш, а? А як наш слідак сидить в залі? Це його, головне, знаєте, тако, заходимо з ним в маршрутку, тако, і всім розказує, що він з тюрми втік, і що він той, як його, кавенщик. Ти що, думаєш, що ти бабам будеш подобатись, чи що? Ладно, що з тюрми втік, ну але кавенщик, це ж взагалі позор конкретний, типа. Аж цей воз нервував мене. Що в нас там далі по тому йде по сценарію, типа? Блін, Славка, в нас ж немає ніякого сценарія стоїть, думає. Блін, ну актер ти, звісно, мощний, мощний. Команда, команда у нас, правда, дно конкретне таке, да, типа? Але по актерці ти нас, звісно, тянеш, тянеш. Ладно, ладно, ми ж це, зараз хочемо показати це, як, знаєте, такі його придурочні бігають, такі, знаєте, пшш. Блін, слово просто забув. Це, як його там, ха-ха-ха-халтура. Мініатюра? Мініатюра, точно! Наступна мініатюра, знаєте, такі, во. Коротше, наступна мініатюра. Мініатюра. Коротче, знаєте, такого я заходжу, коротше, в будинок. І там, типа... Ну, коротше, все побачите. Готовий? Володя, там музику. Випадок в сім'ї! Випадок в сім'ї! Во. Ой-ой-ой, такий бардак тут в нас. А батьки ж приїдуть через цей во, через 15... Годину. Через
годину прийдуть, що будемо робити? Треба викликати містера Пропера. Точно, який ти розумний. Володя, ти музику включаєш, ні? Коротше, я піду покурю. Давай. Там на робочому столі є папка «Галицька ліга».